Про обстановку на Бахмутському напрямку, зокрема неподалік Часового Яру, поговоримо з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітаю вас, пане Романе, слава Україні. Героям слава, всім доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у секторі зараз? На сьогодні вона залишається у нас досить таки напруженою, динамічною. Ворог намагається здійснювати штурмові дії по всьому відтинку нашого фронту. Намагається застосовувати безпосередньо як піхотні підрозділи, так і механізовані. Артилерія працює без перестанку, як вдень і вночі. Ну і, звичайно, вже, на жаль, таке явище вже звичне у нас стало, як застосування керованих авіаційних бомб. Однак треба зазначити, що ворог зазнає досить таких значних втрат, і Сили оборони України тримають оборону. Пане Олеже, а наскільки масовані атаки здійснює ворог? Наскільки це вони більш масовані, ніж раніше, чи так само все? Якщо порівнювати буквально за 2 місяці до цього, то вони стали більш такими чисельними, більш масованими. Отак треба зазначити, що з сьогоднішніми БПЛА розвідка, яка панує над полем бою, ворог не може застосовувати досить такі великі з'єднання, це десь так рівень батальйона і більше. Тому вони зразу виявляються і знищуються. Тому на сьогодні ми можемо спостерігати його штурмові дії в складі роти, максимум це максимум в складі рот. А так, взвод, відділення, однак при підтримці бойової техніки, наразі і танків також. Угу. Командувач Сирський повідомив, що росіяни начебто отримали наказ захопити Часів Яр до 9 травня. А скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, що вони можуть зробити, щоб виконати наказ, і що роблять уже? Вони що можуть зробити? Вони можуть ще більше зазнати втрат, тобто ще більше залишити на полі бою своїх 200-х, також отримати більше 300-х, ще більше залишити свого металобрухту військового розоборону прому, ну і, звичайно, посилити, знову ж таки посилити свої штурмові дії. Для цього вони можуть сюди надіслати, перемістити ще більше підрозділів, ну і, звичайно, будуть на такі постійні основі поповнювати свої бойові втрати. Однак виконати цю їхню вказівку я просто не вірю, тому що починаючи з 22-го року, з повномасштабного вторгнення, ми вже не один раз чули якісь там знакові дати і не одного разу не побачили, щоб до цих знакових дат у них щось влаштувалося. Угу. Ви згадали про те, що через БПЛА розвідку вони можуть наступати лише, атакувати лише невеликими підрозділами. А що це буквально означає? Якщо збільшити кількість штурмів, це просто постійно засилати, частіше засилати 24/7? Як це виглядає? Так, вони намагаються це дійсно робити, вони намагаються збільшувати саме кількість штурмів. Допустимо, якусь одну позицію вони протягом дня можуть штурмувати більше 3 разів. Тобто це таке на виснаження наших оборонців безпосередньо. Також треба зазначити, що коли здійснюються штурмові дії, працює їхня артилерія по цим позиціям. Тобто вони намагаються максимально зменшити боєздатність даного опорного пункту. І саме отакою от кількістю і постійно цінності вони намагаються нас продавлювати, тому що за кількістю підрозділів вони дійсно обмежені. Угу. У своїй доповіді командувач Сирський, зокрема, виділив наші підрозділи БПЛА та артилерію у відбитті ворожих атак. Чи відчуваємо ми дефіцит, чи відчуваємо ми снарядну дієту, так звану, про яку говорили раніше? Ну, відповідаючи на дане питання, я буду спиратися на слова нашого президента, який він зазначив, що дійсно у нас є дефіцит снарядів, це він казав у своєму зверненні, нещодавньому вечірньому зверненні. Але я хочу також і сказати, що хоч і є дефіцит, однак снаряди є. Тому що артилерія наша все ж таки працює, вона дійсно знищує ворога. Наш підрозділ, в якому я перебуваю, служу, то щоденно ми знищуємо
і гармати їхні, і бойові БК, склади з БК, знищуємо також і особовий склад, підтримуючи нашу піхоту. Тобто працювати у нас є чим, однак це не та кількість, яка просто потрібна на фронті, враховуючи, як і наскільки активні дії зараз відбуваються. Тобто снаряди, вони є витратним таким матеріалом, і їхня кількість потрібна постійно. І не означає, що їх може бути достатньо. Їх має бути зверху. Угу. Хочу запитати, ну це звісно, якщо ви маєте таку інформацію. Ну, по-перше, іноземні експерти різні твердять, що саме на східному напрямку можлива масована контрнаступальна якась операція росіян. По-перше, чи схоже на це, чи скидається на те, що вони можуть там щось спробувати? А по-друге, яка в них мораль? Тобто серед засобів, якими женуть в бій росіян, зокрема сирські назвали, можливі розстріли, тобто заград, оці загони, заградотряди, чи використовують їх і яка мораль у ворога? Ну, щодо контрнаступу, я згоден з нашим вищим керівництвом, як політичним, так і військовим. Вони дійсно будуть намагатися на нашому східному напрямку здійснювати більш активні дії, більш масовані дії. На сьогодні ми бачимо також досить активні дії штурмові, це, можна сказати, такі підготовчі дії до майбутнього контрнаступу, коли вони посилять своє угрупування. Якщо ж казати про, як кажуть в армії, морально-психологічний стан ворога, то треба зазначити, що він у нього дуже невисокий. До цього додаються дуже різні фактори. Це різні фактори перебування на лінії бойового зіткнення. Коли командири не цінують своїх солдат, це ми знаємо. Коли діють їхні загороджувальні загони, це ми могли спостерігати ще, коли були бої за Бахмут. Вони дуже активно то діяли. На сьогодні нічого від цього не змінилося. От. Особливо, якщо взяти до уваги, що ми вже спостерігали за повномасштабний наступ, вже, якщо не помиляюся, другий випадок, коли навіть їхні самоліти розстрілюють їхні відступаючі підрозділи. Також треба зазначити, що ворога немає ротації, тобто він морально втомлюється, він не може відпочити, від цього у нього падає стимул. Ну і основне таке, це те, що ворог розуміє, що він не може здобути легку перемогу, як йому там розказували під час його мобілізації, що він потрапляє дійсно в пекло, як свого часу був такий вислів, добро пожалувати в пекло. Він дійсно сюди попав в пекло. І у нього немає дуже великого стимулу продовжувати штурмувати наші позиції. Однак цей не дуже великий стимул, він у них підтримується саме з цими загороджувальними загонами. Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу службу вам і вашим побратимам. Це Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Дякую вам.